діти, закрийте, будь ласка, оченята і уявіть, що ви у весняному лісі. Прислухайтесь до звуків лісу. Які звуки ви почули? Спробуйте відгадати, про якого птаха піде мова. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо обдивився, засміявся і поселився. Так, вірно, це шпак. Погляньте на шпака. Якого він кольору? Вірно, сірого. А як зветься його домівка? Правильно, шпаківня. А тепер відгадайте ще загадки. З лісу в ліс перелітає, там, де сяде, там співає, і кладе яєчка у чужі гніздечка. Правильно, це зозуля. Таке гніздечко будує собі зозуля. Швидко скрізь цей птах літав, безліч мушок поїдав. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Вірно, це ластівка. А таке гніздечко будує собі ластівка. Рано вранці ця пташина заховалась в кущ калини і веселу запальну грає пісню чарівну. Хто співає нам вранці? Так, вірно, це соловейко. Розгляньте цю пташку. Ось таке гніздечко будує собі соловейко. На даху моєї хати оселився птах цибатий. Довгі дзьопи ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека в кожен дім несе. Вірно, лелека. Розгляньте, який це чудовий птах. Ось таке гніздечко будує собі лелека. Ось ми побачили птахів, які повернулися до нас весною. Де зараз живуть ці птахи? Хто готує їм будиночки? Птахи збирають сухі тоненькі гілочки і несуть їх. Хто на дерево, а хто під дах будинку, будувати гніздо. Зроблять гніздечко, ніби кошик, а збоку пролазку залишать. Через пролазку травички нанесуть, постелять м'яку підстілку в гнізді, знесуть туди яєчка і сядуть пташенят висіджувати. Дітки, розгляньте ще раз малюнки та назвіть птахів, які повертаються до нас весною. Шпак, зозуля, соловейко, ластівка, лелека. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, якого птаха не вистачає. А зараз? А тепер? Молодці, дітки! Пропоную вам за бажанням намалювати пташку, яка найбільше вам сподобалась. Чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!